Що таке Intel Baseline? Проблеми TSMC, зменшується обсяг RTX 4060 Ti, офіційні характеристики Snapdragon X, новий стандарт DDR5 та ще багато чого цікавого у свіжому дайджесті Gesit News, який саме зараз на ваших екранах. Вітаю вас на YouTube-каналі Gesit.com. Тут ми оглядаємо усі найцікавіші новини і новинки технологій та ПК заліза, тож вмощуйтеся якомога зручніше і приємного вам перегляду. Asus Tech Computer відгукнулася на нарікання користувачів про проблеми зі стабільністю процесорів Intel Core 13 та 14 поколінь в іграх, випустивши оновлення BIOS для материнських плат LGA 1720. Зокрема, в прошивку включено нову опцію Intel Baseline Profile, яка дозволяє користувачам швидко повернутися до стандартних налаштувань Intel, забезпечуючи кращу стабільність в деяких іграх. А слідом за Asus Tech цю ж технологію впровадила і Gigabyte Technology. Редакція Hardware Lux провела порівняльні тести процесора Intel Core i9-14900K на платі ROG Maximus Z790 Apex у двох режимах – з активованим Intel Baseline Profile, який дотримується всіх специфікацій Intel, та з включеними функціями материнської плати для підвищення продуктивності. Випробування показали, що продуктивність Intel Core i9-14900K знижується на 8-9% після активації Intel Baseline Profile, але при тому зменшує температури приблизно на 12%, а споживання може впасти аж до 20%. Ну а для щасливих користувачів топових Intel повідомляю, що нові прошивки вже доступні на офіційних сайтах компаній. За інформацією від партнерів NVIDIA, існують труднощі з обсягом поставок відеокарт GeForce RTX 4060 Ti з графічним процесором AD106. Останні партії цих 3D-прискорювачів у кращому випадку містять близько 50 пристроїв. Цю інформацію підтвердили джерела журналу «Відеокарт» серед партнерів NVIDIA. Проте, як стверджують експерти, відеокарти GeForce RTX 4060 Ti не стануть дефіцитним товаром, на відміну від моделі GeForce RTX 4090, доступність якої все ще обмежена. Натомість інші моделі 40-ї серії, включаючи 4070 Ti та 4080, після виходу суперверсії продаються за ціною нижче рекомендованої. Дякуємо всім, хто вносить свій вклад в наше зростання. Якщо вам подобається наша робота та ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном, підтримати нас через Купи мені каву, також можна задонатити через Донателло або Монобанку, а також можна спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео, а як подяку від нас, ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за увагу і повертаємося до новин. В Тайвані знову неспокійно через нову серію підземних поштовхів. Після потужного землетрусу у 7,2 бала 3 квітня цього разу острів відчув слабші поштовхи силою у 6,3 бала в понеділок та вівторок, які не призвели до великих руйнувань, але спричинили часткову евакуацію персоналу та порушення в роботі заводів TSMC. В результаті минулого землетрусу компанія вже зазнала збитків, що вточнені до майже 92,5 мільйонів доларів і вимушений простій деяких підприємств. Затримки у виробництві можуть суттєво вплинути на ланцюжок постачання, а підвищення цін на пам'ять вже відбувається. Наслідки та збитки для інших місцевих виробників, таких як Foxconn, Micron, UMC, Pegatron, Compal, поки що залишаються без офіційних коментарів. А ще тайванський гігант TSMC все більше вносить свої, та й не тільки свої, інвестиції у виробництво за межами Тайваню, відкриваючи нові заводи в Аризоні, Японії та Німеччині через політичні та, й гадаю, сейсмічні ризики в азійському регіоні. Нові підприємства призведуть до додаткових витрат для клієнтів, що бажають локалізувати виробництво, але при цьому не знизять вартість чипів. Попри зусилля компанії мінімізувати втрати, виробництво в США, зокрема, може стати на 20-30% дорожчим за тайванське через високу вартість електроенергії та виклики з набором кваліфікованих кадрів. І про самі кадри – далі. TSMC зіткнулася з численними викликами при запуску заводів у США, включно з важкими проблемами з наймом та адаптацією американських працівників до жорсткої корпоративної культури компанії.
Американські інженери, зіткнувшись з 12-годинним робочим днем та високим тиском, були шоковані умовами, схожими на тайванські стандарти. Незадоволення з боку американських співробітників зросло через неприйнятні методи керування, що привело до масових звільнень ще на стадії стажувань на Тайвані та після повернення до США. Проблеми з робочою культурою включали ігнорування трудових прав, змушування інженерів до неприйнятних трудових завдань, а також до фальсифікації результатів виробничих випробувань. Напруження між тайванськими та американськими працівниками лише погіршило ситуацію, що зумовило затримки у виробництві та зсув від планового графіку запуску нових заводів приблизно на рік. Але США розуміють, що не TSMC єдиним. Micron Technology також налаштована на розширення американського виробництва з 4 новими заводами. Уряд США підтримує Micron грантами на $6.1 мільярда та пільговими кредитами на $7.5 мільярдів. Загальні інвестиції оцінені у $125 мільярдів. Перший завод Micron планується в Айдахо на 2026 рік, а 4 нові підприємства в Нью-Йорку стартують у 2028-29 роках. Водночас відбудеться модернізація і розширення заводу у Вірджинії. Крім того, уряд надав гранти Intel та Samsung, і SK Hynix розглядає можливість будівництва у США заводу для упаковки чипів пам'яті. І коли вже останні півтори новини замішана влада США? В минулому випуску я розповідав, як санкції допомогли Китаю набрати обертів у виробництві чипів на старих техпроцесах. Так от, власне, новина. Міністерство торгівлі США розглядає національні загрози, пов'язані з використанням китайськими компаніями відкритої архітектури RISC-V, яка служить альтернативою ARM. Чиновники аналізують ризики та шукають шляхи їх мінімізації, намагаючись уникнути негативного впливу на американські компанії, що працюють із RISC-V, тому що заходи, які були прийняті для контролю над 5G-технологіями, створили перепони для американських фірм у міжнародних стандартизаційних організаціях, де Китай також був активним учасником. Конкретні ж обмежувальні дії щодо китайських компаній та технологій ще не були озвучені. Пройшла презентація Qualcomm на цьому тижні, і компанія на ній відкрила додаткові подробиці про свою нову лінійку однокристальних систем Snapdragon X для Windows ноутбуків, до якої входять 4 варіанти із різними характеристиками. Серед них Snapdragon X Elite має 12 ARM ядер Oreon, 42 МБ кеш пам'яті, графічний блок Adreno з потужністю у 4,6 терафлопс і модуль AI Engine з потужністю в 45 трильйонів операцій на секунду. Більш доступний варіант Snapdragon X Plus пропонує 10 ARM ядер, таку ж кількість кеш пам'яті та AI Engine, але з графічною продуктивністю, урізаною до 3,8 терафлопс. Обидві системи підтримують LPDDR5X 8533, USB 4, 5G, Wi-Fi 7 і NVMe накопичувачі PCI Express 4.0. За результатами офіційних бенчмарків, Snapdragon X Elite на 17% потужніший за X+, з особливою перевагою у багатопотокових завданнях Cinebench 2024, де перевищення складає близько 40%. Але це за результатами офіційних бенчмарків. І от до чого я веду. Останні результати тестувань в Geekbench та Cinebench показали високу продуктивність нових чипів, які Qualcomm позиціонує як конкурентів чипам Intel Core Ultra 7 155H, Ryzen 9 7940HS та Apple M3. Проте сайт SemiAccurate висловив занепокоєння стосовно заяв Qualcomm, зазначаючи відсутність детальної технічної інформації та можливість завищених тестових результатів, оскільки OEM-виробники повідомляють про значно гірші показники. Жоден із виробників, які отримали нові процесори, не підтвердив тестові показники Qualcomm, і в деяких випадках результати виявилися аж на 50% гіршими. Qualcomm обіцяла надати зразки для незалежних тестів, але поки не виконала свою обіцянку, демонструючи зразки лише на офіційних заходах з обмеженими тестами. Офіційний коментар від Qualcomm, отриманий виданням Tom's Hardware, заявляє про впевненість у своїх результатах та обіцяє незабаром представити реальні пристрої. Це вказує на потенційні проблеми з оптимізацією програмного забезпечення для нової платформи, що може вплинути на реальну продуктивність чипів, що доволі очікувано.
А от що було не надто очікувано, так це оновлення стандарту оперативної пам'яті DDR5. JEDEC оновила стандарт оперативної пам'яті DDR5 до ось такої версії, збільшивши максимальну швидкість модулів ОЗП до 8800 мегатрансферів на секунду. Це оновлення відповідає потребам високопродуктивних обчислень, особливо в сферах штучного інтелекту та машинного навчання. Новий стандарт включає заходи проти атак типу Roughammer, які були адаптовані з рекомендацій Intel з метою підвищення безпеки і стабільності пам'яті DDR5. Це підкреслює зусилля галузі по забезпеченню безпечнішого та надійнішого використання сучасної оперативної пам'яті. Я тільки на минулому тижні говорив, що AMD Instinct MI300X оснащені все ще HBM3 пам'яттю, і от, судячи з усього, AMD вирішила це виправити. Останні новини свідчать про угоду між Samsung та AMD, згідно з якою Samsung поставить AMD передові мікросхеми HBM3E на загальну суму 3 мільярди доларів. Ці чипи будуть застосовані в майбутніх прискорювачах AMD Instinct MI350, що відзначає амбіції AMD скласти конкуренцію NVIDIA на ринку прискорювачів штучного інтелекту. Нагадаю, що чипи HBM3E від Samsung Electronics відрізняються місткістю в 36 ГБ на стек і пропускною здатністю в 1,28 ТБ на секунду, що в півтора рази перевищує параметри наявних восьмишарових мікросхем з місткістю в 24 ГБ. Пару тижнів тому AMD розширила свій модельний ряд процесорів Ryzen 8000 новими моделями Ryzen 5 8400F та Ryzen 7 8700F. Я про це розповідав у 264-му випуску. Спочатку планувалося, що ці чипи з'являться тільки в комп'ютерах від партнерів AMD, однак з'ясувалося, що вони будуть доступні і у боксовій версії. Обидва процесори із такими ідентифікаторами належать до сімейства Phoenix Hawk Point та мають деактивоване графічне ядро, що відрізняє їх від серії Ryzen 8000G. Нагадаю, що Ryzen 5 8400F має 6 ядер 12 потоків, а Ryzen 7 8700F 8 ядер 16 потоків з 16 МБ кеш-пам'яті 3-го рідня обидва. Офіційні ціни на процесори поки що не були оголошені, але вони будуть, як очікується, дешевші за моделі з активним відеоядром. Ще незабаром на ринку з'явиться нова серія процесорів AMD EPYC 4004, призначена для серверів початкового рівня на платформі AM5. Хоча детальні специфікації ще не були повідомлені, очікується, що EPYC 4004 унаслідує основні характеристики від сімейства Ryzen 7000, зокрема варіанти з технологією Embedded та Pro. Вони мають базуватися на архітектурі Zen 4 4C. Очікується, що вони запропонують до 16 ядер Zen 4, підтримку двоканальної пам'яті DDR5, а також інтерфейсу PCI-Express 5.0. Також планується використання 3DV кеш технологій для підвищення продуктивності. Наразі деталі про материнські плати для цих процесорів ще не розкриті. Залежно від конструктивних особливостей платформи AM5, існує ймовірність, що партнери AMD представлять або адаптовані під ці процесори версії існуючих материнських плат, або ж розроблять зовсім нову серію. Sapphire Technology, відома своїми відеокартами AMD, розширила свій асортимент материнською платою B650i Nitro Plus формату Mini ITX. Ця плата призначена для новітніх процесорів AM5 і побудована на чипсеті AMD B650. Особливості Nitro Plus включають восьмифазну систему живлення, підтримку пам'яті DDR5 в два слоти, один слот PCI-Express 4.0X16 для відеокарт, а також два M2 роз'єми для NVMe SSD і 4 порти SATA для додаткових накопичувачів. Мережеві можливості включають 2,5 гігабітний Ethernet і Wi-Fi 6. На даний момент плата доступна для придбання в Китаї за приблизною ціною в $233. Про можливість купівлі за межами Китаю інформація наразі відсутня. І коли ми вже на червоному полі материнських плат, виробники такі як Asus, MSI, а тепер і Gigabyte активно оновлюють прошивки для підтримки нових процесорів AMD для платформи AM5.
Але Gigabyte не лише оголосила про підтримку майбутньої серії процесорів Ryzen 9000, але й офіційно підтвердила, що це будуть чипи з лінійки Granite Ridge. Вони відрізнятимуться від серії Ryzen 8000, до якої входять чипи Phoenix Hawk Point із деактивованим графічним блоком. Подробиці про нові процесори Zen 5 від AMD поки що не розкриті, але очікується, що перша інформація з'явиться на виставці Computex в червні, де голова AMD Ліза Су виступить з доповіддю. Ну і під кінець випуску давайте подивимось на приблизні характеристики AMD Strix Point, адже їх трохи засвітили в мережі. В базі бенчмарка Geekbench зафіксовано дані про новий APU від AMD на архітектурі Zen 5. Ймовірно, він є частиною майбутньої серії Ryzen 9050. Цей 12-ядерний процесор працював на базовій частоті в 2 ГГц, але це, скоріш за все, інженерний зразок, тому його показники можуть і будуть відрізнятися від частотних характеристик на релізі. В однопотоковому тесті процесор зареєстрував 1217 балів, тоді як у багатопотоковому він досяг 8016 балів. Очікується, що кінцеві моделі покажуть значно кращі результати. До кінця року планується анонс процесорів Ryzen 9050 з потужним графічним ядром на базі RDNA 3+, що має перевершувати мобільний GeForce RTX 2050. Одночасно AMD розробляє APU Strix Halo з 16 ядрами та графікою на 40 обчислювальних блоках, які мають стати основою для портативних пристроїв. І про нього я теж маю що сказати. Ну і трохи деталей. Останні витоки документів з AMD вказують на значні оновлення в нових мобільних процесорах Zen 5, зокрема в серії Strix Halo, яка вирізняється високою продуктивністю вбудованої графіки. Процесори AMD Strix Point, наступники серії Phoenix Hawk Point, запропонують до 12 ядер Zen 5, 24 МБ кешу L3 та вбудовану графіку RDNA 3.5. Ці чипи підтримуватимуть LPDDR5X 7500 та PCI-Express 4.0 з TDP від 45 до 65 Вт. Strix Halo включатиме два чиплети з 8 ядрами Zen 5 і 32 МБ L3 кешу в кожному. Плюс вдосконалена графіка RDNA 3.5 на 40 обчислювальних блоків. Продажі процесорів на базі Strix Point стартують до кінця цього року, а Strix Halo з'явиться на ринку у 2025 році. Більш докладну інформацію AMD має представити на Computex 2024. І на цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Пишіть, чи вірите ви тому, що презентувала нам Qualcomm. Якщо ви власник топового Intel'у, чи готові ви на 10% втратити в продуктивності, але на ті ж 10 мати нижчі температури, а споживання аж на 20%? Або навіть якщо ви не власник, теж пишіть свою думку. З одного боку, ці процесори коштують, ну, немало, і хочеться з них отримати все. А з іншого, стабільність у іграх та софті, та й температури зі споживанням нижче. Цікава ваша думка, тож обов'язково пишіть її у коментарях. Дякую нашим спонсорам ще раз за підтримку, а також всім за залишену вподобайку, хто її залишив. Також обов'язково підписуйтеся на канал, якщо досі ні, і до зустрічі за тиждень! Сподіваюсь, сьогодні було краще.